сьогодні я вам розповім, як приготувати домашній крем-сир зі сметани. Нам знадобиться сметана, 20% жирності, якщо знайдете більше, це буде навіть ще й краще. Лимон, сіль, мардля, ось така от конструкція, я потім поясню, і тарілочку, в якій ми будемо замішувати нашу суміш. І так, поїхали! Відкриваємо нашу сметану і перекладаємо до ємності. Перемішуємо до однорідності та викладаємо нашу сметану. Я використовую всю баночку. В описі до відео я залишаю вам орієнтовні пропорції, в яких можна в меншій ємності для початку спробувати і зробити також крем-сир. І так, сметану ми пересипали. Тепер нам потрібен сік лимону. Я думаю, достатньо, потім, якщо що, то ще спробуємо. І потрібно нам буде солі. Десь орієнтовно чайну ложку солі. Так, добре. Перемішуємо. Добре, все перемішуємо. І так, сметану ми добре перемішали. Тепер ми можемо її відставити в сторону і зайнятися цією конструкцією. Нам потрібна буде глибока тарілка, сито. І використовуємо 4 шари марлі. Так, 2, 3 і 4. Тепер нам потрібно нашу суміш пересипати сюди. Пересипали в нашу марлю сметанкову суміш. І нам потрібно тепер тугенько все зав'язати і відправити під прес. Зав'язуємо вузлики. Ось так, одна сторона, інша сторона, щоб у нас тугенько нікуди наша сметана не витікла. І останнє зав'язуємо останній наш шар. І тепер нам потрібно цю всю нашу конструкцію і нашу сметанкову суміш поставити під прес і відправити до холодильника. В якості пресу можна використати щось тяжке. Наприклад, у мене є тушонка, ви можете взяти будь-яку закрутку. Ось так, рівномірно ми ставимо під прес і відправляємо дану конструкцію до холодильника на 12 годин. І зранку вже будемо оцінювати наш результат. Ну що ж, настав ранок, і ми можемо оцінювати наш результат. По-перше, прибираємо наш прес. І починаємо розмотувати наш крем-сир. Суміш досить тугенька вийшла. Якщо подивитися, то ось аж стільки в нас вийшло зайвої вологи. Беремо ніж і дивимося. Ось такий прекрасний крем-сир в результаті ми отримуємо. Чудово набирається, має прекрасну структуру однорідну. Перекладаю в контейнер для зберігання і смакую. Всім смачного!